тим, хто підтримує і платить тітушкам, які це є партія регіонів, в тому числі є Гарега. Це власник цього магазину. Гарега. Їм ганьба. Ганьба їм. Ганьба. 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 Ганьба партії регіонів. Партії регіонів ганьба. А що, нас середина не пускають? Ні, ви можете зайти, це нічого не. Ви можете на касі щось вибрати там, не купити. Люди, ви знаєте, що тітушки калічать і вбивають наших людей. Ті люди, які купляють в цьому магазині, підтримують тітушок. І підтримують партію регіонів. Ганьба! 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 Слава Україні! Героям слава! Хто хоче щось сказати, будь ласка, можете. Зайти можна туди, щоб ви всі разом туди зайшли? Чи вас попередили, щоб туди не краще не заходить, краще тут постоять. Ну бачите, така ситуація, що не треба футболці нормально. У нас мирний мітинг, не треба йти на нехай. Ми і там не будемо швидкі вийти. Ні, давайте не буде, давайте постоїмо. Ні, обличчя. Ні, покупати. Журналіст має право. Ні, то журналіст, а мені не можна. То вони це не покупають.